Доброго дня! Мене звати Ульяна Клінчук, мені 18 років, я з міста Києва. Я професійно займаюся вокалом та акторською майстерністю. Співаю я з 4 років, наразі навчаюся на 4 курсі музичного коледжу імені Глієра, в цьому році вже закінчую. І акторською займаюся вже 3 роки в студії Actors Lab у Олександра Олійник. Я обожнюю читати книжки, в мене є вже 3 полиці повністю заставлені моїми книжками, але моя мрія, щоб в мене була величезна бібліотека і щоб всі книжки звідти я прочитала. Я дуже активна людина, в мене є безліч хобі. В Києві займалася майже всім, що взагалі можна було знайти, розпочинаючи з вокалу, танців, акторського, малювання, лиж, сноуборду, віндсерфінгу, вейкборду, великого тенісу, плавання, гітари, фортепіано і чогось ще. Я дуже люблю проводити час зі своєю сім'єю, обожнюю гуляти зі своєю собакою, дуже люблю тварин. Я пишу свої власні пісні і вільно розмовляю 3 мовами – російською, англійською та українською. Дякую за увагу.